У центрі Харкова радикально налаштовані молодики сьогодні напали на представника політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Дмитра Святаша. Це сталося після запису його теледебатів із Костянтином Немічовим. Коли політики вийшли з телестудії, на вулиці вже чекали хлопці в спортивному вбранні. Вони закидали Святаша яйцями та облили заланкою. Побили шибки та порізали колеса автомобіля, на якому приїхали прихильники нардепа. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Сам депутат має намір сьогодні звернутися до правоохоронців із заявою. Подъехал белый микроавтобус, тут вышли уже более взрослые мужчины, вооруженные огнестрельным оружием. Двое с автоматами остались внутри, начали разбрызгивать слезоточивый газ, раздали звуки выстрелов. Скорее всего, это связано с моей политической деятельностью. А учитывая то, что дважды за последнюю неделю было нападение на офис Юрия Бойко, на которые национальная полиция, кроме как принять заявление, никаким образом не реагирует, я практически убежден, что мое заявление постигнет такая же судьба.